Ефір АТР триває. Я Аліна Сідбулаєва. Говоритиме наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Тож залишайтеся з нами. Рада ухвалила закон про продаж землі, поки в першому читанні. МВФ повертається в Україну. Місія починає роботу вже завтра. Чи дадуть гроші? Коломойський каже, час налагоджувати стосунки з Росією. Олігарх каже про ймовірний 100-мільярдний кредит від РФ. І я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Я вже рада представити наших гостей. Ігор Лапін, народний депутат восьмого скликання. І Іван Томич, голова Союзу українського селянства. Вітаємо вас. Вітаю. І сьогодні саме про тему землі розповідали в Верховній Раді. Ось вона проголосувала законопроект комітету про ринок землі в першому читанні. Давайте дивитись, як це все було. Прошу підтримати та проголосувати. «240 за». Рішення прийнято. Закон прийнятий в першому читанні за основу. І, власне, що саме передбачає цей законопроєкт, давайте дивимося разом. Набувати право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення можуть громадяни України, юридичні особи України, створені за законодавством України, територіальні громади, держава. Іноземці та особи без громадянства можуть набувати право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення в порядку спадкування за законом. Сукупна площа земельних ділянок сільськогосподарського призначення у власності громадянина юридичної особи в межах однієї об'єднаної територіальної громади не повинна перевищувати 35% земель сільськогосподарського призначення такої громади. В межах однієї області або Автономної Республіки Крим не повинна перевищувати 8% земель сільськогосподарського призначення, а також не повинна перевищувати 0,5% земель сільськогосподарського призначення України. Ось ми все це побачили сьогодні щодо ринку землі. Законопроєкт в першому читанні прийнятий. Як ви ставитеся до таких змін? Ну, якщо для мене, то це чорний день в календарі, адже 32 роки, як я став першим фермером в Україні. Я автор закону про виділення земельних часток паїв у натурі, де практично забезпечили люди собі право на земельну частку пай. Це було тими відправними точками, які я бачив протягом 32 років будівництво сильної, економічно багатої країни з людиною на землі. Цей закон все перехрестив. Цей закон розвертає країну до неоколоніалізму. На превеликий жаль, 99 наших співвітчизників відсотків ще не усвідомлюють, що сьогодні відбулося. Сьогодні відбув точка повороту в зворотньому напрямку, де йде мова про використання ресурсу землі і надр на користь транснаціонального глобального світу компаній і знищення людини з українського села, з української території. Пане Ігоре, як сьогоднішній день, як він відзначився в вашому житті? Ну, ви знаєте, я скажу простіше, в країнах Перської затоки є добро, називається нафта. Вони не продають надра, вони продають продукцію, яку вони добувають звідти. На сьогоднішній день питання врегулювання ринку відносин на ринку земельному, воно назрівало і перезрівало, але не такими методами і не таким законопроектом. Я можу пояснити. З однієї сторони, звичайно, я розумію дилему, де всі розуміють, що українські, навіть великі компанії не зможуть дати ту суму вартості землі. З другої сторони, запускати іноземні компанії, які нам принесуть бумагу у вигляді навіть тих же самих доларів, але це є бумага, це не є актив як такий. А скуплять нашу землю, це також ми можемо залишитися в себе хазяями, але без землі.
Але мені б хотілося звернути увагу трошки на інший момент. Ну, перше, український фермер землю не купить, тому що і кредитів йому ніхто не дасть. До речі, в бюджеті вони забрали ту складову, яка називалася кредитування 4 мільярди. Вони просто заклали 4 мільярда просто на все сільське господарство. Тобто не буде кредитів. Раз. Другий момент. Українського фермера і так в кредитах вся техніка. Додаткових кредитів банк не дасть. І він не купить. Давайте зараз долучимо «Слугу народу». Народний депутат фракції «Слуга народу» Павло Фролов. Вітаємо вас, пан Павло. Добрий вечір. І скажіть, будь ласка, ви голосували за ринок землі сьогодні? Так, я голосував за цей законопроект у першому читанні. А чому саме проголосували? Тому що Україна має також мати ринок землі, тому що ми маємо розкріпачити селян, які не можуть розпоряджатися своєю землею. Тому що право власності передбачає не лише користування і володіння, а й розпорядження. Це весь світ так живе. Весь світ так живе. Якщо буде нормальний ринок земель, це додаткове зростання економіки, це додаткові можливості для селян, можливості залучати фінансові ресурси, можливості вільно розпоряджатися своєю землею, можливості бути господарем, справжнім господарем на землі. Знаєте, пан Павло, ви хочете задати питання, так? Пане... Питайте. Пане Павле, назвіть світі. Пан Павло, я вам скажу, що Іван Томич, голова Союзу українського селянства, зараз питає у вас. Назвіть світі, будь ласка, приклад, де протягом століття використовувався такий проект закону, за який ви сьогодні голосували. Дивіться, там вже є 117, вже профільний комітет вже напрацював 117 поправок і пропозицій до цього законопроекту. Це не остаточна модель. Буде продовжено широке обговорення з селянами, з фермерами, з громадськістю, з усіма, хто має до цього відношення. Не треба казати, що це остаточна редакція. Закон ще не набув чинності. Тому, звичайно, будемо пропонувати речі, які захистять селян. І мінімальну ціну будемо пропонувати. Це ми будемо обговорювати з усіма депутатами, з нашої фракції, з іншими колегами, з усіма стейкхолдерами, представниками профільних асоціацій. Пан Павло, ви сказали, що будете обговорювати з селянами і з депутатами. Скажіть, будь ласка, коли це саме може, коли ми це побачимо? Ну, дивіться, відбувається, і президент обговорював, і це буде відбуватися круглі столи обговорення. Всі ж мають можливість надати пропозиції до законопроекту. І у нас зараз Ігор Лапін, народний депутат 8-го скликання. Хочу у вас теж спитати. А в мене одне коротеньке питання. Одним із таких гасел, ідучи на вибори, партія «Слуга народу» і президент казали, що по чутливим питанням і по глобальним питанням в Україні буде радитись з народом через референдум. Скажіть, будь ласка, а чому не проводився референдум з приводу взагалі питання зняття мораторію з ринку землі, а вийшло лише підміна поняття, що будемо проводити референдум, нібито з приводу покупки іноземцями? Тобто це є, я вважаю, що це є підміна поняття, але тим не менше, чому не було референдуму з приводу взагалі зняття мораторію і відкриття ринку землі? Тому що дуже багато дійсних великих аграрних фірм, латифундистів, вони зацікавлені в тому, щоб залишалось так, як є, щоб не було, щоб залишався тіньовий ринок землі. Тому дуже багато грошей було вкинуто в те, щоб переконати людей, для того, щоб люди вважали, що насправді землю скуплять китайці, вивезуть землю араби, що за копійки все скуплять, прийдуть якісь марсіані і заберуть селян землю. Це неправда. Подивіться на Європу, подивіться на весь світ. Ніде в Європі 100% працює нормальний ринок. Пане Павло, тут гості ефіру питають, тобто референдуму ми не побачимо, правильно я зрозуміла? Померло в ніщиті, померло за того, що вони не могли розпорядитися своєю землею. Ми просто принизили селян. Пане Павле, скажіть, будь ласка, обіцяний референдум, який обіцяв президент Зеленський, він буде чи ні? Звичайно.
звичайно, це буде прописано в законі, який буде остаточно розглядатися в другому читанні і в цілому. Ну, звичайно, буде референдум. Без референдуму іноземців не буде допущено ніяк до володіння землею. Тобто буде редакція на друге читання, це точно, що тільки українці, тільки компанії, якими володіють лише українці. Буде механізм, якщо компанія якось перереєстровується на іншого, механізм буде прописаний, щоб земля поверталась українцям. По цьому питанню абсолютно вже президент визначився, тому звичайно буде референдум. Поки що немає закону про референдум. Коли буде закон про референдум, тоді можна буде виносити це питання на народне обговорення. І уточняюче питання хочу задати ще Іван Томич. Питайте, пане Іване. Пане Павле, скажіть, будь ласка, як автору 50 базових аграрних законів, між першим і другим читанням, як можна провести референдум з приводу купівлі чи продажу землі або щодо іноземців? Ви не зрозуміли. Ви не зрозуміли. Референдум буде не між першим і другим читанням. А коли? Між першим і другим читанням буде закладена норма, що ніяк в законі до 24-го року іноземці не можуть володіти землею. А буде закладено, що ця дата буде відкрита, що до того моменту, поки не буде проведений в Україні референдум щодо надання народам України згоди на купівлю землі іноземцями, до того моменту не буде ніяких дат. Тобто, поки не буде проведений референдум, може через кілька років, я не знаю, коли він буде проведений. Тобто, тільки коли референдум відбудеться, тільки тоді буде розблокована можливість іноземцям володіти українською землею. Пропозиція проста. Ви пропишіть, що після референдуму вступає в силу закон при кінцевих положеннях. І не дуріть людей, багатомільйонну велику європейську країну. Які довели. Так, дуже дякуємо вам. Павло Фролов, народний депутат, фракція «Слуга народу». Дякуємо, що були з нами. І ось таке ми бачимо від влади. Ви бачите, як іде підміна понять. Говорив референдум з приводу продажу, тепер референдум з приводу іноземців. Розумієте? Тут йде підміна понять, іде підміна ворогів, так як і все, в принципі, робиться сьогодні. Зеленський казав щодо референдуму іноземних. Дивіться, коли він йшов на вибори, він казав щодо референдуму по землі. А зараз він вже каже, ні, не по землі, тільки щодо іноземців. Розумієте? Тобто, я ж вам ще раз говорю, коли йшли на вибори, декларувалася одна цінність, що по чутливим питанням буде проводитись референдум. У нас чутливе питання іноземці чи чутливе питання взагалі ринок землі? Розумієте? Тобто, він же ж обіцяв одне, а зараз вони знайшли собі таку цяцечку, що ми тільки з приводу іноземців проведемо референдум. А людей же ж цікавить не стільки питання іноземців, скільки взагалі питання продажу. Тому що, знаєте, щось редьки не слаще, є така в росіян теза. Справа в тому, що чи купить агрохолдинг якийсь там і 200 сімей будуть, чи там 200 чоловік буде володіти всією землею України, чи купить іноземець, а тут є деякі моменти, за які ми вже говорили, не будемо повторюватись. Питання стоїть не в цьому, хто купить, питання в тому, чи можна торгувати землею при неврегульованому кадастрі, при неврегульованому законодавстві, при неврегульованому питанню контролю родючості землі. Ну ви розумієте, можна купити землю, виснажити її всі соки і буде мати ерозію ґрунтів. Давайте подивимося, ви продовжуєте, пане Іване. Ось хочу вам показати, скільки коштує 1 гектар землі в Європі та скільки, ймовірно, коштуватиме саме в нашій країні. Давайте дивитися результати досліджень. Найдешевша земля – латвійська. Там за гектар треба заплатити майже $1500. У Франції вартість 1 гектару землі становить $7,5 тисяч. У Швеції – майже 10. Щоб купити гектар землі у Великобританії, доведеться заплатити $31,5 тисячі. У Німеччині за такий шмат землі треба заплатити 32 тисячі.
в Австрії – 42. Найдорожча земля у Швейцарії. Там за 1 гектар землі можна виручити цілих $70 тисяч. Після відкриття ринку землі, за приблизними попередніми оцінками, вартість 1 гектару в Україні не перевищуватиме $2200. Ось ми побачили так, скільки коштує земля в країнах. Ну, перш за все, якщо завершити дуже коротку тему землі, то треба відійти від маніпуляцій. Систему, яка вибирає нація для побудови сильної країни, інструменти, це стосується в першу чергу фундаменту землі. І ось та цінова політика в Нідерландах відвоюють море. Я працював на фермах. 70-80 тисяч євро гектар. Швейцарія приблизно та ж ціна. Це не те, що у них найкращі землі, а те, що так сформована державна політика. Якщо взяти Литву, там $1500. Але є загальне ще правило, коефіцієнт, де прибуток з гектара поділений на ціну банківського кредиту. У нас ціна банківського кредиту складає грубо 20, у Європі 1,3. Вже вираховуєте, яку брехню сунуть людям, що вони будуть мати квартири, машини і все. За копійки піде, коли кинуться на першому етапі. Потім так, піде вверх. Але не це найголовніше. Найголовніше те, що цим законом ми кидаємо країну в прірву. Аргумент перший. Це стосується кожного. Продукти харчування кожен бажає як мінімум 3 мати на своєму столі. Ми вже сьогоднішнім голосуванням заклали ціну зростання всіх продуктів харчування на кінець і на початок наступного року. Тому що сьогодні зараз всі ресурси консервують, виробники переважно більш навіть крупні, і будуть готуватись до старту, як спринтери, що відбуватиметься. А це означає, що зараз недосіяно, а це означає, що зараз виробництво буде зменшуватись і зернової групи, яка йде на експорт, безумовно. І те, що ми катастрофічно зменшувати, вирізати будемо поголів'я корів і молока, не буде навіть того штучного, яке і м'ясо, і все інше. І українець на другий рік буде платити, я не хочу лякати, але набагато дорожче за кожен продукт на свій стіл. Давайте спитаємо щодо, пан Ігор, скажіть, будь ласка, ви ж були 8-го скликання депутатом. Це питання прийняли в першому читанні. Чи в другому читанні воно може змінитися? І це згідно закону, того, справа в тому, що вони можуть міняти лише в межах тих статей, які є в першому читанні. Добавити нову статтю чи добавити нову тему в цьому контексті вони не можуть. Саме оптимальне, за що можна на сьогоднішній день боротися, що хоча б добиватися референдуму, загального референдуму з приводу вступу цього закону в силу, загального референдуму українців, а не там по якимось там іноземцям. От, тобто іншого вони сильно туди не закладуть. То, що вони зараз будуть закладати поправки, вони можуть зменшити там кількість там не 200 гектарів, а менше, там ще щось. Тобто, але воно не міняє самої суті. Сьогоднішнього рішення. Знову ж таки, не врегульована сама, немає банку земельного, немає бази даної, нас ще немає не сформовані до кінця ОТГ, а вони вже цим законом комусь щось передають. А давайте послухаємо, ось Європейський Союз підтримує відкриття ринку землі в Україні. Дивимося заяву представниці ЄС в Україні. Європейський Союз уважно оцінить умови, за яких ринок сільськогосподарських земель буде функціонувати і як контролюються заходи з безпеки під час впровадження земельної реформи. Малі фермери повинні стояти в центрі цієї реформи, зокрема ті, які ще не зареєстровані як юридичні особи, фізичні особи, які обробляють сільськогосподарські угіддя. Ось ми бачимо, що ЄС підтримує, а українці ні. Ну, я вибачаюсь, безумовно, перед європейцями. Я їм прямо так скажу, чітко і ясно. Вони бачать, що вони поза грою. І тому вони розуміють цей процес, який опиняється, запускає маховик країн.
Але я б і хотів сказати відверто чесно, скільки зусиль було прикладено з того, щоб ми мали той устрій, який має сьогодні вся Європа. Середній розмір 13 гектарів. Румунія 3,8 мільйона фермерських господарств, процвітаюче село, сільська місцевість, заможний румун, гордий за свою націю, який ніде не батракує. І Україна, де 37 тисяч фермерських господарств і 30% сільської місцевості зруйновано. Тому тут питання широкі, але я хотів на декілька ще моментів звернути. Адже йде цинічна брехня, перша, щодо великих коштів і блага, які несе власникам земельних паїв. Я хочу чітко сказати, що при такій ситуації закону, який не дає ніякої відповіді, будуть за копійки, за 200-300 американських доларів об'їжджати, збирати, переписувати в людей землю. І програють власники земельних паїв один раз на тисячі поколінь, бо більше ніколи йому ніхто. Я добився, щоб він мав пай. Друге, давайте послухаємо. Ні, я хочу завершити. Програють всі фермери. І середні, і великі, і малі. Бо я знаю своїх побратимів, і одні думають, що виграють, ми обов'язково поговоримо щодо землі у нас протягом години. Програють години. вся нація, вся країна. Пане Ігоре, чи потрібно дослухатися до ЄС? Дивіться, єС, вони зацікавлені в тому, щоб ми віддали гроші, які вони нам позичають. Через МВФ і так далі. Вони зацікавлені в тому, щоб ми могли, скажімо так, відповідати за свої позики в тому числі. Це один момент. Другий момент, на сьогоднішній день я не бачу такого, знаєте, великого партнерства з боку ЄС. Я дивлюся по тим квотам, які нам встановлюються на нашу продукцію і так далі. Я не сильно довіряв би їхнім похвалам. А те, що там МВФ вернеться, і гроші, можливо, зайдуть, ще раз говорю, при неврегульованій ситуації, при відсутності бази і кадастрів і будь-чого, говорити про продаж, це те саме, що... Ось ви, пане Ігоре, згадали щодо МВФ, і вже завтра місія МВФ повертається в Україну. У фонді сподіваються на швидке завершення переговорів. Про це «Голос Америки» розповів директор управління МВФ з питань Європи Пол Томпсон. Вказав він і найбільшу проблему країни. Україна не так добре просувається у структурних реформах. Можна сказати, що протягом останніх років розвиток подій тут розчаровував. Нас особливо непокоять питання корупції та управління. І я гадаю, що новий уряд має посилити зусилля в цій сфері. Пане Іване, як МВФ може впливати на ринок землі, на ваш погляд? Безумовно, політика МВФ направлена на прийняття такого закону, який сьогодні розглядався. І за це я очікую, що буде, можливо, транш. Нам не потрібні такі транші під таку ціну, де вирішуються долі нації. Нам треба власна національна політика, яка б дала в 100 крат більші можливості, а в нас вони є, для бюджету, для кожного українця, і, можливо, кредитувати на вигідних умовах МВФ. У нас є ці всі можливості. Просто ми не користались ними, а нас використовували протягом багатьох століть, якщо чесно взяти, як найбільш перспективну країну світу. Я просто хотів одне побажання, оскільки в ефірі президенту зустрічалась наша команда з ним. Голові Верховної Ради, я сам з ним мав розмову, керівнику фракцій. Великі прохання від селян, від фермерів з розумінням відповідальності перед майбутніми поколіннями, адже це доля на тисячоліття. Напишіть в перехідних положеннях, що цей закон тільки після референдуму з питання купівлі-продажу землі вступає в силу. Інакше трагедія. Тому є в нас вибір. Пане Ігоре, ось ми бачили сьогоднішнє голосування, вони, мабуть, поспішали до приїзду МВФ. Звичайно. Ви знаєте, зараз не гоже давати їм поради, їм на наші поради, вибачте, глибоко наплювати. Я просто це вже зрозумів з останніх подій, які відбуваються останніх півроку, фактично, а цих 2 місяці це взагалі.
Вони поспішали, місія МВФ, для того, щоб взяти, зарізати курку і продати її так по-простому. Знаєте, от можна зарізати курку, продати її за 40 гривень і отримати одноразовий зиск. 40 гривень. Ну, хватить там на тиждень прожити. А можна просто продавати яйця тієї курки роками і роками. І буде набагато краще. Тому місія МВФ, звичайно, буде зацікавлена, щоб цей маховик запустився. Знову ж таки, давайте не забувати відсотки, які вони отримують і так далі. Якби європейські партнери нам хотіли би допомогти, ну, як в свій час вони допомогли Польщі, списавши борги, коли Польща вибрала свій європейський вектор розвитку, мало того, списавши борги, надавши гроші для розвитку, так? І на сьогоднішній день Польща є заможна країна. І якби нам сильно хотіли би допомагати, то було б зовсім інший підхід. На сьогоднішній день сильна держава Україна з 40 мільйонним населенням нікого не цікава. Ми лише цікаві як ринок для збуту свого, а не для того, щоб ми були заможними і багатими. Тому А давайте послухаємо Ігоря Коломойського, який може питати гроші і не тільки в Європі. Ось Ігор Коломойський вважає, що Україні пора налагоджувати відносини з Росією. Про це український олігарх сказав у інтерв'ю New York Times. Далі його слова на адресу Росії. Вони сильніше в будь-якому випадку. Ми повинні поліпшити наші відносини, сказав Коломойський, порівнюючи Росію і Україну. Люди хочуть миру, доброго життя. Вони не хочуть воювати. А ви, Америка, змушуєте нас воювати і навіть не даєте нам грошей на це, цитує видання олігарха. Коломойський заявив, що відновлення зв'язків з Росією стало необхідним для економічного виживання України. Він вважає, що рана війни заживе. Дайте їй 5-10 років і кров буде забута, сказав Коломойський. У 2014 році я показав, що не хочу бути з Росією. Я об'єктивно описую те, що бачу і куди все рухається, додав він. Ми візьмемо $100 мільярдів у росіян. Я думаю, що вони із задоволенням дали б їх нам сьогодні, сказав Коломойський. Який найшвидший спосіб вирішити проблеми і відновити стосунки? Тільки гроші, додав він. Пане Ігоре, 100 мільярдів... Я хотів спитати себе в Коломойську, скільки мені яку долю занести з тих 100 мільярдів на могилки своїм пацанам, які загинули під час війни. Тому в цій ситуації Коломойський в 2014 році захищав свій бізнес. Сьогодні в нього бізнесу такого, як Приватбанк і так далі, немає. Все основний капітал він вивів, тому на сьогоднішній день його цікавить лише гешефт. Ради цього гешефта він готовий кинути Україну під ноги росіянам та будь-кому. Тому що тут його нічого не в'яже. В нього будинок, його держава – це не Україна. В нього є тільки одне питання – гроші. А щодо примирення там з Росією там за 100 мільярдів, ну, честь не продається, держава не продається, батьківщина не продається. Скільки в нього там паспортів, де його там батьківщина? Ну, тобто, людину цікавить лише гешефт. Все. Хтось мені тут розповідав, що Коломойський був великим патріотом 2014 року, він був патріотом свого власного бізнесу, який і захищав. От і весь Коломойський. Другий момент – це міжнародний. Його дуже сильно пригорає по Сполученим Штатам, йому дуже сильно пригорає, тому що його доганяють за ті оборудки, за ті махінації, за відмивання коштів і так далі. Яким чином зараз можна насолити відношенням з європейськими партнерами, Сполученими Штатами? Сказати, що я ж управляю президентом, ну ми зараз будемо дружити з Росією і відпустіть мене. Його ж цікавить лише його зиск, а не держави Україна. На сьогоднішній день він дійсно має певний вплив на президента через Богдана і інших там своїх ставленників і використовує цей механізм, в тому числі і це інтерв'ю, для того, щоб його відпустили американці, тому що вони його доганяють. Пане Іване, ви хочете теж сказати щодо Коломойського? Якщо Україна по 200 тисяч розпродається, ми війну не виграємо. Україна повинна бути сформована заможнім власником, господарем на своїй землі, який підніме економіку і захистить Україну, виб'є чужоземців всіх, починаючи з російських, з нашої рідної землі. Геть цей закон з розгляду, до другого читання не голосувати, або той варіант, який я пропонував, суспільний договір, як земельну реформу використати на благо швидкого зростання добробуту наших співвітчизників, на завість всім. Вперед!
Дякуємо вам. Іван Томич, голова Союзу українського селянства, Ігор Лапін, народний депутат 8-го скликання. Дякуємо, що були з нами. Дякую. На цьому ми ставимо крапку. Далі ефір продовжить Прайм Мацарський, тож залишайтеся. Залізна завіса. Два світи і боротьба за правду.